Ефективність теплих підлог порівняно з радіаторами підтверджена часом та фактами. Але постає логічне питання, чи можна підвищити ефективність цієї системи іще більше? Відповідь – так. Як? Використовувати сучасну автоматику для керування. Навіщо потрібна автоматика для теплої підлоги? Стандартна комплектація системи поверхневого опалення автоматику не включає. Це означає, що керування підлоговим опаленням здійснюється завдяки насосно-змішувальному вузлу, регулювальним клапанам та витратомірами на колекторних балках. Так ця система працює, але обирається і налаштовується обладнання на максимальне навантаження. Для Києва, наприклад, це мінус 22 градуси по Цельсію, що передбачає параметри конструкції будівлі та покриття підлоги, закладені в проєкті. І будь-які зміни базових умов, як всередині приміщень, так і зовні будівлі, вимагає корекції всіх цих налаштувань. Тобто постає необхідність кожного разу вручну вносити зміни, що зовсім незручно, погоджуєтесь? Що й говорити про витрати енергії та комфорту всіх приміщеннях. Адже якщо за зміни погоди не змінити налаштування, то приміщення буде або недогріватися, або перегріватися. З іншого боку, ми маємо справу з інерційною системою опалення. Це означає, що тепла підлога, як опалювальна система, довго набирає температуру і також довго остигає. Тому процес коригування температури вручну може перетворитися на вічний двигун. Тобто вам постійно потрібно буде ходити до вузла керування і змінювати якісь налаштування. Тобто, як ви бачите, є логічним, що використання автоматики значно спрощує життя. Як працює автоматика для теплої підлоги? Автоматика для теплої підлоги – це набір пристроїв, а саме кімнатних термостатів, датчиків, сервоприводів та контролера. Кімнатні терморегулятори розташовуються в приміщеннях. За допомогою них відбувається аналіз температури повітря в приміщенні. Один кімнатний терморегулятор може керувати декількома контурами теплої підлоги, тому доволі часто такий тип керування називають зональним. Тобто регулятор керує зоною, де може бути кілька контурів. На кімнатному терморегуляторі фіксується бажана температура повітря в приміщенні. Всередині нього є датчик температури, котрий відстежує її значення. Коли температура досягає бажаного рівня, терморегулятор дає сигнал на контролер, а той відповідно на сервопривід, що й закриває подачу води в контур теплої підлоги. Сервопривід встановлюється на колекторі теплої підлоги. Існують більш технологічні терморегулятори, які додатково дозволяють контролювати температуру підлоги, можуть працювати в режимі охолодження тощо. Як, наприклад, термостати Uponor T27 або T149. Основним центром керування є контролер. Він відстежує та регулює роботу всіх кімнатних терморегуляторів та сервоприводів. Також до нього під'єднується циркуляційний насос змішувальної групи. Таким чином контролер забезпечує захист насосу від перегріву та закисання. До прикладу, контролер Uponor Base X60. Він працює в режимі опалення, може керувати 6 зонами та 12 сервоприводами. Контролер Uponor Base X80 може керувати 10 зонами та 12 сервоприводами, а також має логіку роботи на охолодження. В цьому випадку не обійтись без реле теплохолод для зміни режиму, а також реле котла. Так, при переході на холод, котел або насосні групи, які працюють тільки на тепло, вимикаються, а ті, що працюють тільки на холод, вмикаються. Ця функція дозволяє синхронізувати роботу топкової та внутрішніх систем. Більшість контролерів релейного типу, тобто відкривають або закривають сервоприводи одразу після досягнення заданої у налаштуваннях температури. Але логіка роботи таких контролерів не враховує інерційні системи опалення та інші фактори. Інноваційні контролери, наприклад, Uponor Base X60 і X80, в основі своєї роботи мають інтелектуальні алгоритми, що дозволяють вивчати зміни у кожному приміщенні або ж зоні протягом доби та складати програму роботи сервоприводів, що оптимізує та збалансовує роботу системи опалення і робить її значно енергоефективнішою. Вони в автономному режимі регулюють об'єм енергії, що необхідно для підтримання оптимального комфорту в кожній кімнаті, навіть якщо балансування на колекторі не було виконано. При цьому бажана температура в різних приміщеннях може бути різною та змінюватися протягом доби. Така функція називається автобалансування. І вона ж дозволяє зменшити вплив інерційності теплої підлоги, згладжуючи пікові навантаження, що дозволяє знизити затрати енергії аж на 20%. Також функція автобалансування на контролерах Uponor Base X60 і X80 дає змогу легко підлаштовувати роботу системи опалення за зміни базових умов, до прикладу, якщо фінішне покриття підлоги було змінено. Локальним пристроєм керування температурою в приміщеннях, звичайно ж, є терморегулятор. Моделі можуть бути простими та механічними, де налаштування температури відбувається шляхом повороту коліщатка. Або ж більш технологічними, наприклад, термостат Uponor T27 з LCD-дисплеєм або Uponor T26 з можливістю програмування 7-денних режимів нагріву на кожен день тижня.
Ці термостати зі стандартним підключенням 230 В можуть живитися від контролера або безпосередньо від мережі. Перевагою контролерів у Uponor Base X60 і X80 є те, що вони підтримують обидва варіанти живлення терморегуляторів. В першому випадку потрібно прикласти трьохжильний екранований кабель, в другому достатньо кабеля з двома жилами. Наступний рівень автоматизації – це віддалене керування з можливістю підключення до хмарних сервісів та мобільного застосунку. Uponor Matrix Pulse з Wi-Fi модулем є цілком інтелектуальною системою з терморегулятором 24 В, наприклад, Uponor T149, що підключається чотирижильним кабелем. Дана автоматика має розширені налаштування для підтримки роботи системи на охолодження, бо всі терморегулятори оснащені датчиками вологості. Часто віддалене керування помилково називають розумним будинком. Насправді ж розумний будинок – це не тільки мікроклімат, це інтеграція всіх систем будинку в єдиний інтерфейс. Це на сьогодні найвищий рівень автоматизації. Прикладом такої системи може бути Uponor Matrix Pro, що інтегрується за двома найпопулярнішими протоколами – KNX і Modbus. Отже, автоматика теплої підлоги – це не розкіш, це засіб підвищення комфорту керування підлоговим опаленням та зниження витрат енергії, а й отже зменшення витрат коштів на експлуатацію будинку. На цьому все. З вами був Євгеній Семенчук. Побачимось!